Нову книгу від юкраїнерки «Ми є. Національні спільноти та корінні народи України» презентували в адмінбудівлі Музею народної архітектури та побуту в Ужгороді 10 січня. Книга описує життя, історію, побут, мистецтво та культуру різних народів, які проживають на території України. Книга теж є мультимедійною. Там до кожної історії є QR-код, і можна також подивитись відео. Тобто ми знімали ці історії впродовж 5 років і поступово їх видавали онлайн, а тепер зібрали все в одну книгу. І фактично ми от так розтягнуто в часі їздили до кожної спільноти і проживали кілька днів з кожним і записували такі документальні історії, і потім все це зібрали разом. Книга вийшла доволі великою – 672 сторінки, її вага – 2 кілограми. Історії взяли з кожної області України, показали 32 спільноти, 6 з яких проживають на Закарпатті. Загалом Закарпатській області приділили найбільше матеріалу. На Закарпатті ми знімали угорців, ромів, румун, словаків, в принципі, велика частина. До видання увійшли історії як корінних народів України, так і національних спільнот – євреїв, чехів, австрійців, угорців, ромів та інших. Також розповідають про причини міграції, показують унікальність кожного народу. Національні спільноти, залежно від регіону, вони теж мають свої особливості. Так, наприклад, є болгари, які живуть на Приазов'ї, і болгари на Бесарабії. І вони трохи різні, і мають навіть різні діалекти. І ми намагалися теж показати це різноманіття. Над книгою «Ким ми є? Національні спільноти та корінні народи України» працювали близько 50 волонтерів. Фотографували, писали тексти та їздили в експедиції.